Історія появи зубної пасти бере початок ще з давнього Єгипту та продовжується в літописах греків, римлян, персів. Зубний порошок сучасного зразка був винайдений у Великобританії в кінці 18 століття. Вже тоді люди почали піклуватися не лише про видалення нальоту з зубів, але й про свіжість подиху. У 1873 році компанія Colgate вивела на ринок ароматизовану зубну пасту в банці. І лише через сотні років з'явилася зубна паста, що мала сучасний вигляд з додаванням фтору. До речі, додавання з'єднань фтору стало одним з найважливіших відкриттів 20-го століття. Зараз компанія The Procter & Gamble, яка володіє брендом Colgate, заробляє більше 700 тисяч доларів щороку.